Забув, що тут камера є, блін. Тут двоє через ялинку прийдеш. Я понял. І ми пігнали. А, блін. Але бежіть. І поїхали. Рома, що ти зробив? Прижми так! Приверни його! Вираз два! Опа! Все не вкручу! Мене рачки не стіли ще на ній! До себе! Йой! Було би сексу, ніхто би себе не женив. Точно. Як, ану ще раз. Ті сіли за кадром. Ага. Ти шапку не забув? Падай, крутися сам, давай! Роман, давай! Знаєш, як зараз будеш січки запалювати? Така вібрація рук. Зараз ми тебе наденемо мішок. Мішок. І будемо тебе надіти в мішку вести за стіл. Пай мішок знімає вас. Коли я кажу, вже, значить, ти вже голову влізаєш. Я вам типу, раз, два, три. Кажи. Робиш, але не добре. Легко, блин, що мені жаль, чи що? Йоги, такі! Роман, давай, як Єгор каже, голосно, ти реально говори. Тільки той його пальчик, а не той. Так, і Тирослав, що він виходить з кадра, головне, щоб ти голову тримав. Yeah.